І знову новини у файному ранку. За добу лікарі швидкої в області 511 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 215 викликів і за ніч 96. Госпіталізували медики за добу 55 людей, за ніч 22. Вчора о 23:52 бригада швидкої надавала допомогу чоловікові, який у підвалі будинку на вулиці Протасевича 6 отруївся чадним газом. Його вдалося врятувати, чоловікові близько 40 років. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Сьогодні у Теребовлі відбудеться 6-й традиційний регіональний фестиваль об'єднаної громади «Різдвяна феєрія». Традиційне місце проведення – площа князя Василька. У програмі – виступи колядників, вертепів за участю гостей з України та із Польщі, повідомила заступник міського голови Теребовлі Людмила Колісник. Є якісь традиційні речі, такі як там привітання, нагородження, але основне цього року це, власне, цей конкурс різдвяного символу, символу різдвяної феєрії. Тому що це незвичні, не традиційні. Дві сцени у нас. Одна сцена основна і одна сцена виставкова для невеликих театралізацій і вертепу. У нас 25 сіл і місто Теребовля, але це беруть участь усі центри культури і дозвілля Теребовлянської громади, Теребовлянська мистецька школа і колективи самодіяльні. Буде громадська організація «Сокіл» своїм вертепом, буде своїм вертепом молодіжна міська рада. Зазначу, Різдвяна феєрія – це щорічний фестиваль у Теребовлі, який започаткували у 2014 році. Відбувається святкове дійство 14 січня на Василія. Постійне місце локації – площа князя Василька у Теребовлі. Тут у цей день у наметовому містечку пригощають стравами різдвяного столу, гарячими напоями, співають коляди, виступають із вертепами. Також можна буде побачити обряди маланкування від жителів різних сіл Теребовлянської громади. До участі запрошують гостей з України та із-за кордону, повідомила Людмила Колісник. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, троє новонароджених, два хлопчики і дівчинка, розповіла чергова медсестра Олена Атаманюк. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 6 дітей, 2 дівчинки і 4 хлопчики. Про це повідомила акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Побачимося о 8:30.